Передачі лівий захисник, є перед ним простір. Бойко і автогол. Подивіться, як забиває нас Зоря дуже швидко. І перший м'яч пропускає Дніпро у новому чемпіонаті. Перший м'яч пропускає Денис Бойко у новій для себе команді. А Зоря ще раз підтверджує це реноме. Який же це незручний суперник. Перша ж атака. Бойко, який на нуль відстояв два поєдинки. Зараз, можна сказати, дещо невпевнено зіграв в цьому епізоді. Подивіться, чому. Передача від Ігнатьєвича. Так, була направлена, але ось тут Бойко влучив м'ячем в ногу Чеберячка. Так, і ось цей прикрий рикошет для Дніпропетровського клубу обернувся взяттям воріт для Зорі. Навіть від Бойка м'яч влетів, ось що цікаво. Там такий подвійний рикошет. Ну, дуже неприємний гол, але я впевнений, що біля екранів своїх телевізорів зараз вболівальники з усієї України, і тому для них це значно цікавіше, так? Тепер Дніпро точно буде бігти ще з більшими силами вперед, ну а Зоря, зрозуміло, на улюблених контратаках буде будувати свою гру.